Осенью все чаще и чаще общегородские мероприятия проходят на новой аллее парка. Комфортно, уютно, безопасно. На этот раз в парке собрались спортивная элита города, молодые и юные спортсмены, тренера, спортивные функционеры и родители. Все началось с выступления воспитанников студии «Драмарт» Маши, Насти и Андрея, которые провели руханку и высказали свои пожелания спортсменам. Будьте в каждом змаганні на призових місцях. Перших місць, медалей, кубків. Кращими стати на обраній дорозі і завжди, щоб були поруч ті, хто радий вашій перемозі. А после этого ведущая церемонии награждения взяла интервью у мэра города Фомичева, узнав у него, что его любимый вид спорта – баскетбол. У нас є переможці, є призери, є ті, хто досяг певного рівня спортивного, кандидати в майстри спорту. І цим славетним Славутичем, мені здається, вся інфраструктура спортивна на це і налаштована, щоб ми мали ці досягнення, щоб ми розвивались і крокували в майбутнє. А спорт – це здоровий спосіб життя. Спорт – це сьогодні те, що важливо кожному. Цей рік показав всім, наскільки важливо мати гарне здоров'я, гарний імунітет. І спорт цьому допомагає. Я переконаний, що наша молодь, наша активна спортивна молодь захищає себе в тому числі і від проявів пандемії. А все буде добре. Повірте мені, пройде пандемія, ми повернемось до нормального життя, до нормальних змагань, а не окремих, як сьогодні маємо обмеження. І тоді перемог буде ще більше. А затем прошла достаточно продолжительная процедура награждения лучших спортсменов нашего города. В зависимости от их достижений и успехов, награждение провели в 4 номинациях. Вначале наградили медалями за особистые достижения. Из рук мэра их получили дзюдоисты, серебряные и бронзовые призеры чемпионата Киевской области, призеры чемпионата Киевской области по боксу, чемпионы и призеры чемпионата Киевской области по прыжкам на батуте и призеры чемпионата Киевской области по плаванию. Второй номинации за вагомые достижения 10 спортсменов получили награды как призеры чемпионата Киевской области по дзюдо, художественной гимнастике, тяжелой атлетике, боксу, прыжках на батуте и чемпионки Киевской области по футзалу. Спортсменов отметили наградами гордость Танадия Славутыча. И снова награды получили призеры чемпионатов Киевской области по прыжкам на батуте, призеры чемпионата области по плаванию и по боксу, а также победители международных соревнований по танцевальному спорту. Восемь славутичских спортсменов отметились в номинации за численные достижения. Наградили памятную відзнаку та подякою міського голови дві славутичських команди – команду дівчат КДЮ США «Алім» по футболу і команду «Райдер Икс». В фіналі організатори церемонії мер поблагодарили тренерський состав і родителі за організацію тренувального процесу і підтримки молодих спортсменів Славутича. Всім тренерам, всім батькам за те, що ви даєте дітям шанс в житті розвиватись. Низький доземний уклін вам всім, а нашій малечі, а вже не малечі, вже як подивитись там на хлопців старше, а боксери так взагалі вже
вгору дивишся, нових перемог. Повірте мені, ваші найважливіші перемоги ще далеко-далеко попереду. 18-ту церемонію награждення закінчили виступленням призери міжнародного турніру по танцям Варвара Красковська і Глеб Внуков.